Анна Молодцова – наша смілянка. Вона народилась у Смілі, навчалась та працювала в Києві, а потім 7 років жила у екопоселенні на Донбасі. Влітку 2014-го повернулась до рідного краю, де почала свою кар'єру письменниці. Досягла зі своєю творчістю міжнародного рівня. Має 10 романів у жанрах фантастика, фентезі, детектив та любовний роман. Пише казки для дітей та дорослих. Зараз Анна з сином виїхала у Великобританію, але душею вона постійно в Україні. Сьогодні наша зустріч відбувається онлайн. Ми будемо говорити з Анною Молодцовою. Це письменниця, яка родом зі Сміли. Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення їй довелося виїхати за кордон, і нині вона у Великобританії. Наразі у неї є таке вагоме досягнення, вона взяла участь в цікавому проєкті, про який вона, власне, нам зараз і розповість. Тож, більше вже дізнаємось від самої Ані. Вітаю вас, Аня. Привіт вам зі Сміли. Розкажіть, будь ласка, в чому цікавому ви взяли участь і як потрапили у Книгу рекордів України? Це був великий проєкт, у якому взяло участь 228 авторів, включаючи зі мною. Це проєкт написання роману у стилі літературний пейчворк, який передбачає написання твору навколо якоїсь однієї ідеї або якогось одного персонажа різними авторами. Тобто ми всі писали свої часточки про закарпатську відьму Босорку, яка допомагає людям. І кожна з цих часточок була окремою історією про ту чи іншу людину, що прийшла до Босорки з якоюсь проблемою чи запитом якимось, і як Босорка це все вирішувала. А люди, які брали участь, автори, вони були дуже різні, писали оповідки в різних жанрах, там був і гумор, і фантастика, і фентезі, і детективи, і кохання, і просто якісь життєві замальовки. Тобто це роман у трьох частинах, і там знайдуться цікаві моменти для любителів різних жанрів. І завдяки тому, що нас було так багато, роман вийшов дуже великий, на 3 томи, там 6 з чимось тисяч сторінок. І це вийшов найбільший твір, написаний в стилі літературного пенчворку, і тому ми отримали два записи в Книзі рекордів України. Перше досягнення – це твір, написаний найбільшою кількістю авторів, і друге – це твір з найбільшою кількістю сторінок. Організатором цієї ідеї, цього проєкту став Сергій Батура. Він науковець і письменник. Він розповідав про цю ідею в різних групах в Фейсбуці, можливо, ще в якихось соціальних мережах. Я особисто побачила рекламу цього проєкту у групі письменників у Фейсбуці і вирішила долучитися, тому що проєкт дуже цікавий, а письменники люблять цікаві проєкти. Ми любимо давати собі завдання якісь нові, себе випробовувати в чомусь новому, і тому я вирішила взяти участь, долучитися, і ось ми досягли цього досягнення. А ви самі вже читали цю книгу? І де можуть наші глядачі, почувши про це, де можуть її почитати або придбати? Книжка нещодавно вийшла безкоштовно, її можна побачити і почитати на сайті Аркуш. Це український сайт для публікації електронних книжок. Там всі книжки безкоштовні. І тому, що вона вийшла зовсім недавно, в мене ще не було часу прочитати все, але з деякими оповіданнями і частинами книжки я вже ознайомилася. Дуже по-різному всі пишуть, і дуже цікаво спостерігати, як це все вкладається в один такий великий твір. Тобто експеримент, ви вважаєте, вдалим виявився? Буде якесь продовження? Дуже вдалий експеримент. В першу чергу тому, що це додатковий розголос для українських письменників. У нас досить багато ще в наших крамницях перекладної зарубіжної літератури. Хотілося б, щоб було побільше українських письменників в книжкових крамницях і бібліотеках. І тому будь-який такий розголос, він додає українській культурі більшої вагомості.
І тому цей проєкт він не закінчується. Сергій Батура зараз збирає ще більшу команду авторів для того, щоб зробити велику збірку оповідань. У нього дуже такі амбітні плани. Він хоче зібрати 1000 українських авторів і 1000 оповідок у цю збірку. І я думаю, що йому вдасться, тому що люди дуже... Нас це досягнення, воно нас всіх дуже надихнуло, і люди готові доєднуватися і виходити на більш високі рівні, можливо, на міжнародні якісь рівні. І це, знову ж таки, грає на руку українській культурі і українському слову, українській мові і літературі. Анічка, я знаю, що у вас і до цього був великий твір, який є і в нашій бібліотеці, зокрема, і також його можна придбати, я так розумію, і онлайн десь, так? Розкажіть про нього, про що, в якому стилі ви писали, який це жанр, щоб ну, ті сміляни, які ще не знають, щоб змогли познайомитися з вашою творчістю індивідуальною. Я пишу новітніх змішаних жанрах. В першу чергу це фентезі, фантастика, детектив. І додатково обов'язково в мене у книжках досить сильні романтичні лінії, але в першу чергу це все ж таки такі пригодницько-детективні новітні розповіді. Моя книга вийшла у 2021 році у видавництві «Літвир», і вона є в бібліотеці «Центральній Сміли» і у бібліотеці радіозаводу, яка знаходиться в 11-й школі зараз. Називається роман «Танго, води та полум'я», і він більше для молодого читача, не дітей, а таких вже підлітків, і як це називається? І старше. Так, але її задоволенням читають до різного віку, і ну, відгуки були гарні. От, вона є також в електронному, книжка ця є в електронному форматі, її можна знайти на Google Books та на Apple Books придбати. Тобто, якщо ви більше полюбляєте електронний формат книжок, то її можна купити на цих джерелах. Які теми там ви розповідали, що там і про кохання, багато життєствердних таких тем? Я притримуюсь думки такої, що в житті досить багато є у нас горя і проблем, тому література повинна надихати нас на віру в те, що так чи інакше ми наші проблеми можемо вирішити і все буде добре. Тому я завжди пишу хеппі-енди і завжди у мене є кохання у книжках. У «Танго, води та полум'я» піднімаються теми життя та смерті, піднімаються теми вищих сил, але це не важка книга, вона легка, вона призвана розважати читача і робити йому приємно. Вона призвана бути розвагою, вона призвана бути добрим товаришем і надихати людей на те, що в житті можливий хеппі-енд. А ви зараз знаходитесь за кордоном, довелося виїхати через повномасштабне вторгнення. Як ви бачите, як там ставляться до українців? Я за кордоном, тому що у мене не було можливості придбати необхідні ліки, коли почалося повномасштабне вторгнення. І тому мені довелося виїхати. Я також була в ситуації, коли я хотіла вивезти дитину у безпечне місце. І я бачу людей навколо українців і людей з інших країн, і в тому числі місцевих людей. І можу сказати, що ставляться до нас по-різному, але не через те, що ми там українці, а через те, що деякі місцеві люди взагалі не схвалюють еміграцію. І неважливо, звідки ти приїхав, за якої причини ти приїхав, можливо, це робоча віза або віза бізнесмена, наприклад, до тебе все одно будуть ці люди ставитися.
дуже добре, але у більшості нам допомагають, нам співчувають і намагаються зробити так, щоб ми були в безпеці і хоча б трохи почувалися як вдома, хоча це неможливо, звісно, почуватися як вдома. А взагалі ви між собою, українці, там гуртуєтесь? Українці гуртуються, але гуртуються тоді, коли вони вже готові до цього. Тому що є люди, які втратили все. У мене є знайомі, наприклад, з Маріуполя, з Бахмута тут. У них нічого немає, у багато в кого загинули рідні. І спілкування з іншими українцями, воно, знаєте, розбухує ці рани. І люди просто уникають такого спілкування для того, щоб не повертатися думками назад у ті втрати, які в них були. Але ті, хто готові вже знову починати спілкуватися з земляками, вони готуються, звісно, створюють спілки українців за кордоном у на певній території, організовують різноманітні заходи для того, щоб знайомити місцевих з собою і з нашою культурою, роблять якісь речі, які, так би мовити, слугують амбасадорами нашої країни у іноземних країнах. А скажіть, будь ласка, яка волонтерська діяльність вам там під силу і як ви допомагаєте Україні, ну, війську нашому? Дивіться, волонтерська діяльність, тут є різні варіанти волонтерської діяльності. Є люди, які збирають, наприклад, речі для дитячих будинків. Є люди, які перекладають тексти для місцевих ЗМІ. Є люди, які просто донатять. Я думаю, що я не можу казати за всіх, але я думаю, що ми всі потроху донатимо, хто скільки може, дехто донатить багато. Але гроші – це не єдине джерело, яким можна допомогти Україні. Тобто навіть знати якусь додаткову інформацію, розізнати, де можна взяти ті чи інші речі для війська або для українців, або для українців у скрутних обставинах, для українських біженців. Це теж таке джерело допомоги Україні. Наприклад, ми нещодавно зібрали комп'ютерну техніку з місцевих, у кого щось було, хто міг пожертвувати, кому не потрібні були телефони, наприклад, ноутбуки. Ми зібрали і завдяки дуже добрим і небайдужим перевізникам ми передали величезну посилку для ЗСУ. Ця техніка, вона вже пішла на фронт, ми вже отримали відгуки від тих, хто її отримав. Тобто це була така можливість зробити щось гарне для України і битися з Україною на фронті проти Росії без залучання саме грошових донатів. Тобто грошові донати плюс щось таке також робиться. У нас є жіночки, які плетуть маскувальні сітки і передають їх в Україну так само для нашого війська через перевізників, які це возять безкоштовно. Тобто навіть тут люди роблять це і допомагають як можуть. Я дякую вам, Анечка, і тим, хто разом з вами от дійсно робить таку подвижницьку роботу і допомагає, і залишається з нами. І хотіла спитати, як ви особисто себе розраджуєте, от крім творчості, як знаходите натхнення от побороти цю розлуку з батьківщиною? Не знаю ніяк. Важко? Важко дуже, тому що, розумієте, по-перше, в першу чергу в Україні залишилися рідні. І люди кажуть, що в Україні, коли ти живеш, це не так страшно читати новини, ніж коли ти читаєш їх за кордоном. Тому що мама каже, та ну виє там десь сирена, ну і що, я на неї не звертаю уваги. А я просто, у мене серце калатає, що у мами там знову вона десь під обстрілами, наприклад. І взагалі ти бачиш цю стрічку новин, де йдуть негарні якісь дописи про те, що загинув той, загинув цей, поранено того.
і розумієш, що ти все також живеш в Україні. Ти серцем все також в Україні, ти переживаєш, ти хочеш, щоб це скоріше закінчилося, ти не спиш ночами. Мені ночами досі сниться, що на мене падають бомби. Я вже 2 роки в Шотландії, в Великобританії, і я кожну ніч бачу сон про якісь військові події. Тобто те, що ми виїхали тілом, це не означає, що ми виїхали душею і серцем. І писати тексти і є розрада, коли є на це час. Тому що я в Україні працювала на повну зайнятість письменницею, у мене було багато дописів у Фейсбуці, я ділилася своїми думками. От я працюю у місцевій компанії, допомагаю українцям знаходити роботу, працюю як перекладач. І в мене просто часто немає часу навіть щось написати. І це дуже важко, тому що всі ці емоції, вони тут ось, і ти продовжуєш їх переживати і пережовувати. І це важко, так. Ну, ми віримо, що цей час перемоги вже нарешті України настане пошвидше. Чекаємо вас назад на батьківщині і, гадаю, тоді ваші читачі і поціновувачі творчості вже зможуть очно з вами зустрітися. Привіт вам з України. Всього найкращого. Дякую. Слава Україні. Чуємо на перемогу. Дякую.